Українці, українки, сьогодні в бою загинув Да Вінчі. Герой України, доброволець, людина, символ, людина хоробрість Дмитро Коцюбайло. Боєць 67-ї окремої механізованої бригади «Комбат». Загинув в бою під Бахмутом, в бою за Україну. З 14-го року захищав нашу незалежність, гідність нашого народу. Один з наймолодших героїв України. Один з тих, чия особиста історія, характер, сміливість навіки стали історією, характером і сміливістю України. Вже понад 9 років українські герої в жорстоких боях за державу виборюють майбутнє для України. Спокій і відносна безпека у тилових містах – це їхній подвиг. Наша впевненість у перемозі України – це їхня стійкість та сила. Україна завжди пам'ятатиме своїх героїв. Наша пам'ять про них не згине. Згине цей ворог, що прийшов в Україну. 67-ма бригада, воїни, слава вашій хоробрості. Всі українці, хто б'ється за Бахмут, слава вашому героїзму. Дякую усім воїнам, чия стійкість і наполегливість знищують армію окупанта на Донбасі. Сьогодні відзначу за результати 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду, 56-ту окрему мотопіхотну, 93-ту і 54-ту окремі механізовані бригади. Слава вам, воїни! Морпіхи, 35-ки, десантники 79-ї десантно-штурмової бригади, 55-та артилерійська бригада, наші гармаші. Слава вам, воїни! Наші прикордонники, Нацгвардія, розвідка, сили безпеки, які діють на донбаських напрямках. Слава усім, хто дає результат Україні там, де тривають найжорсткіші битви. Кожному солдату, сержанту, офіцеру, генералу, який разом зі своїми бійцями в боях, слава. Робимо все, щоб якнайшвидше звільнити нашу землю, якнайшвидше поставити історичну крапку на намаганнях позбавити волі нашу державу і наших людей. Цій меті підпорядкована вся діяльність нашої держави, кожного і кожної, хто допомагає. Сьогодні я хочу знов подякувати усій нашій команді, яка займається обмінами. Буданов, Єрмак, Клименко, Усов, Лубінець. 130 воїнів вдалося повернути додому з російського полону. І всі 130 – рядові і сержанти. Армія, ВМС, Нацгвардія, прикордонники, інші частини сил оборони. Так само, як і про кожний куточок нашої країни, який перебуває в окупації, ми пам'ятаємо про кожну нашу людину, яка перебуває в російській неволі. Звільнимо усіх. Я дякую усім нашим бійцям на передовій, хто усвідомлює, наскільки важливо поповнювати обмінний фонд для нас, для України. Щоб не було, ми маємо вистояти. Щоб не було, маємо пам'ятати про всіх наших героїв. Слава усім українцям і українкам, хто зараз в бою. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Слава Україні!